Радіо Слово 102 FM. Вітаємо вас, друзі, на хвилі Бориславського радіо «Слово» 102 FM. У студії Тетяна Шеремета, за режисерським пультом Леся Кузняк-Топорович. Тарас Мільчаковський, засновник і керівник громадської організації «Наш світ», є частим гостем радіоредакції «Слово». І сьогодні відбувається знову зустріч із Тарасом. Тарасе, Христос народився. Чуєте нас? Славімо його. Славне місто Бориславу. Тарасе, я пам'ятаю, ми зустрічалися з вами минулого року. Ви презентували дуже гарну пісню «Приїжджайте на Різдво до мами». Пам'ятаєте, так? А того року я знаю, що у вас також до Різдву ви присвятили свої нові роботи. Що можете сказати? Маю я рацію? Є у вас щось нове? Так, власне кажучи, пісня «На Різдво до мами», вона якраз війшла в альбом, який ми випустили одноіменний «На Різдво до мами». Але ще є і новинки, тому що ми не зупиняємося, ми зробили фірмову аранжировку народної колядки «Ой, дивне народження», яку я заспівав співачкою Танітою, яка зараз тут теж біля мене поруч. І так само у нас є колядка «Тиха ніч, свята ніч» в виконанні нашої Каті Українки. Тарасе, Таніта, це учасниця вашого колективу, нова учасниця, так? Так, вона сестрія, чарівна сестріянка, моя помічниця, яка завжди поруч не тільки як співачка, а як волонтерка, вона допомагає незрячим, наприклад, у супроводі, на сцені, ну така, знаєте, різні моменти. Вона знає специфіку роботи з людьми з інвалідністю,
бо сама входить до спілки людей з інвалідністю, і тому це питання розуміє і знає. Зрозуміло. Ми зараз послухаємо вашу спільну пісню. А поки що, Тарасе, які нові плани? Над чим зараз працюєте? Зараз ми тільки війшли в рік, зараз фестиваль колядок, ми так якби завершуємо колядки до кінця січня по новому календарі. Потім традиційно у нас будуть на початку лютого вечір пам'яті Кузьми Скрябіна. На жаль, цього року вже без Ольги Михайлівни Кузьми, мами Скрябіна, яка відійшла минулого року від нас. Але ми традиційно будемо проводити цей захід, тому що ми вшановуємо на Стрийщині Кузьму Скрябіна постійно. І цього року такий локальний захід буде, ми вже плануємо. Ну і, звичайно, наші патріотичні пісні, наші виїзди до бригад, до госпіталів, до хлопців з моральним бойовим духом, підняттям, ну і так далі. Молодці. Тарасе, я бажаю вам успіхів творчих і телефонуйте, буде у вас щось нове цікаве. Ми завжди ваші творчі роботи обов'язково донесемо добре, до наших радіослухачів. До слова. Вам передає вітання наша співачка Таніта особисто. До слова, спершу презентую пісню. Слухаємо Таніту. Доброго дня, я співачка Таніта, презентую датку «Ойдивне народження» разом з Тарасом Чайковським на радіо «Слово». Дякуємо і слухаємо вашу колядку. Тарасе, всього доброго, будьте здорові. Дякую. І до зустрічі. Ой, дивне є народження Божого Сина, що його в цей день та й породила Діва Марія, що його в цей день та й породила Діва Марія. То син тебе, Ісусе Христе, пошлю ж додавить нас, хай з різдвом твоїм, торжеством святим, моя і мир прийде, хай з різдвом твоїм, торжеством святим, огня і мир прийде. Заспіваймо, Христос родився, ми вірні всі гуртом, саморецю вість понесе Дніпро, що нині в нас Різдво. Саморецю вість понесе Дніпро, що нині в нас Різдво. Ой, дивне є народження Божого Сина, що його в цей день та й породила Діва Марія, що його в цей день та й породила Діва Марія. Радіо «Слово» 102.FM.